Пане Сергію, добрий вечір ще раз вам, Сергія Демченка, народного депутата від «Слуги народу». Якраз хочемо запитати про те, як у партії «Слуги народу», пане Сергію, реагують на те, що рейтинги падають, і нехай небагато чисельні, але от акції, які опозиція виводить, вони є. Чи не боїтеся, що ще трохи і до перевороту може бути вже ближче, ніж зараз? Ну, по-перше, щодо рейтингів, в партії реагують на це спокійно, оскільки в будь-якій владі, яка вже деякий час перебуває при владі, рейтинги завжди падають. І це є логічним для будь-якої країни, і саме з приводу цього сприймається спокійно. Щодо питання, пов'язаного з тим, що якийсь переворот чи відповідні масові заходи, то, напевно, до них ми також вже звикаємо. Вони не з першого дня, як ми прийшли до влади, з'явилися, але, напевно, вже через півроку ми вже їх відчували. Ми розуміємо, що це є інколи дійсно волевиявлення громадян, і таким способом вони виражають свої задоволення або незадоволення. А інколи, що, на жаль, частіше, це є відповідно заповні акції або з боку осіб, які намагаються щось змінити з приводу законотворчої діяльності, якось вплинути на прийняття того чи іншого законопроєкту. Або, як тут я чув від колег по студії, що це може бути спрямовано в тому числі на примушення зміни тих чи інших державних посадовців, звільнення їх з тих посад, або навіть примушення зміни президентської вертикалі або законодавчої влади. Останні два моменти, якщо вони пов'язані з насильницькими діями, то ми розуміємо, що це буде склад злочину, і навіть заклики щодо насильницьких дій з умислом на зміну державного устрою будуть каратися згідно закону. Турчинов сказав, що треба працювати над оновленням цієї влади, щоб достроково припинити повноваження парламенту, президента тощо. Ну і, до речі, публічно назвав президента, ми так розуміємо, образливим словосполученням, я не буду його цитувати в етері, але це було, і ми пам'ятаємо по аналогії з Гео Леросом, наприклад, він отримав до себе претензії і від колег, і від органів за свій жест образливий до президента. Чи Турчинова щось таке не чекає за слова на цій акції? На мою думку, застосування образливих виразів – це є, напевно, вихованість тієї чи іншої особи і нічого іншого. Я, як приклад, можу свіжого навести, що недавнє вибачення з боку пана Бутусова за застосування відповідно образливих виразів на прес-конференції президента. Не знаю, можливо, це є ознаки все-таки, що особа є вихованою. Можливо, це є ознаками того, що ця особа отримала великий негатив з боку суспільства і оцінки його поведінки на відповідному заходу. Але і те є ознаками виховання особи, і я в даному випадку вважаю, що запізнили, але все-таки це плюс цій особі. Щодо пана Турчинова, ну, я вам відверто скажу, що до останнього моменту взагалі я його не бачив на політичній сцені останнім часом. І взагалі вважав тим політиком, який вже зробив все, що хотів, але все, що міг, і вже не з'явиться на сьогоденні. Деякі називають, відповідно, його та інших осіб політичними пенсіонерами, я не знаю, ну, це є такий вираз. Можливо, він до нього застосовується. І навіщо він тут з'явився сьогодні, навіщо він виник з свої, я не знаю, я думаю, що відпустки, на мою думку, вже постійно є незрозуміло. Почули, пане Сергію, залишайтесь без казнами. Можливо, я його недооцінюю, але поки що я не вбачаю. І якось мою увагу насамперед він ніяк не привертає.
Цитуючи пана Сергія, якраз хочу звернутися до оцінки масштабів акції, взагалі дії опозиції, можливостей опозиції. От політичні пенсіонери, чи здатні вони зараз вивести масово на народ провокує на вулицю? Довести, що молодий, сильний, не зовсім я вам не пенсіонер. Скажу, що еджизм взагалі характерний для зелених шмарклій. Ну, скоріше, не про віка, про те, що людина вже не при посаді, але, якби, вибачте, вже не відпочинку. Так і є. Вони не розуміють, що коли вони говорять пенсіонер на когось, вони думають, що це така образа. Я вам скажу, що насправді в Україні половина населення, чи майже половина, це пенсіонери, і нічого в них поганого немає. І те, що він натякає на те, що значить, повноваження, чи сила, чи вплив Турчинова менший, то я абсолютно переконаний, якщо порівняти Турчинова з нашим візаві, який там в телевізорі з того боку, то він абсолютний ноль в порівнянні з Турчиновим. І тому фантазувати, що нібито він є хтось, а Турчинов – це якийсь там пенсіонер, це просто наївно і смішно. Що стосується самої акції, вона, ще раз кажу, не було в підготовці заходу ніяких закликів до зміни влади. Більше того, якщо ви подивилися уважно... Ультиматум був. Ні, стоп, ультиматум був по зняттю одного з, навіть не чиновників. А хто такий Єрмак? Єрмак – це, з точки зору державної ієрархії офіційної, це ноль. Він навіть не державний чиновник. Це голова канцелярії. Просто секретар з підвищеними, довірою президента, ну, занадто підвищеною довірою. Так от, в даному випадку була вимога відставки однієї конкретної людини. Щодо переворота чи до якихось таких речей не було. Більше того, якщо ви не були на цій акції, я там був, я вам скажу, чітко було написано, що зупинимо державний переворот, якщо ви не звернули увагу. Тобто в даному випадку навіть організатори акції говорили, що вони проти державного переворота. Більше того, я вам скажу, що на моє глибоке переконання, в Україні треба зробити все можливе, щоб заміна влади відбулася, але вона була мирним способом, для того, щоб не дати можливості нашим ворогам скористатися цією зміною влади. А як, можу не як можна запитати? Зараз, да, Турчинов він сказав достроково. Да, от як да. це зробити? Зараз, а я вам скажу, я додам, дуже я додам просто. Перепрошую цитату. Якщо, перепрошую, пане Олександре. Сказав Турчинов про створення координаційного штабу об'єднаної опозиції, який поведе українців на штурм зеленої ганебної влади. Це того він говорив про дострокові зміни. Що штурм, ви ж самі розказували, штурм – це вплив, тиск. Я не впевнений, що йшлося про штурм з якимись інструментами. Але дивіться, що відбувається сьогодні? Сьогодні відбувається така історія. У Зеленського рейтинг близько 20%. У Януковича в момент початку Революції Гідності був скільки? 34%. Ні, 34 не було, близько 30. Близько 34. Я точно дивився по всім даним. Ні. Я от дуже добре знаю соціологію. Посилання на джерело. Яка саме служба дала 34 саме на момент Революції Гідності? Я не можу зараз цього згадати. Ну, так, а що ж ви кажете? Ну, хорошо, 34 чи 30 – це не принципово. 20 і 30 – певна тобто у Зеленського ще менше, ніж Януковича, йому може загрожувати так, у Петра Олексійовича було вдвічі менше. Чекайте, я про інше хотів сказати. Різні. Я хотів сказати, що насправді те, що у нього сьогодні маленький рейтинг, що у його політичної сили маленький рейтинг, а в суспільстві інша ситуація, це говорить про те, що ті сили, які мають незначний рейтинг, в країні, де мають високий рейтинг інші політичні сили продовжують приймати рішення. Почали. Тому зміна парламента сьогодні була б дуже доцільною, хоча можна, б для того, щоб консолідувати можна відповім. Суспільство. Це просто принципові речі. Я просто пану Олександру нагадаю історію, яка була з кінця 15-го року, коли рейтинги Петра Олексійовича були набагато менше, ніж зараз у Зеленського і у «Слуг народу». І вся опозиція тоді, до речі, і «Батьківщина», я пам'ятаю тоді, заяву, і всі вимагали дострокових парламентських виборів. Петро Олексійович категорично відмовився. Цього не буде, казав він, при мені ніколи не буде. І тому ви тоді казали одне, а зараз кажете прямо про те. Я хочу дати можливість Сергію Демченку відреагувати. До нього апелювали. Зроблено? Ні, я кажу, ви кажіть на одну і ту ситуацію, кажіть одне і те ж. А коли вам не було вигідно, ви були проти. В 15-му році я не був депутатом і не впливав на ці процеси. Але не був. А коли ви стали депутатом? 16-му. Да. Ну, неважливо. Але
В 16-му теж вимагали, в 17-му вимагали. Дивіться, але історія така, що сьогодні, коли щось Зеленський робить неправильно, всі кажуть, а Порошенко теж так робив. Ні-ні-ні, я смішно. Про інше. Ні, все, перепрошую, панове, треба Сергію Демченку відпустити, його дати слово, і ми завершимо цю історію. Незалежно від того, що робив Ющенко, Янукович, Порошенко і так далі. А тут ніби форма захисту. Ви знаєте, він робить погано, тому що ви знаєте, хтось кому робив. Ні, все, ми не про Порошенка говоримо, ні. Пане Володимир, я вас прошу, будь ласка, дати слово панові Сергію. Парламентські вибори. Але він все стоп. Пан Сергій, вам слово відреагувати, тому що до вас апелювали. Будь ласка. Дякую. Ну, я з приводу образ вже сказав своє розуміння. Я вважаю це ознаки невихованості, тому я це коментувати не буду. А з приводу того, що відбулося на Майдані, ну, я особисто можу сказати, для мене прозвучало, що дійсно це зібрання було виключно для того, щоб примусити звільнити пана Єрмака, не більше ні для чого. Я не почув щось інше. Я не зрозумів, хто саме там збирався. Там дуже великий винегрет, на мою думку, був. І щодо звільнення пана Єрмака, хочу сказати, що це була пропозиція, як надати відповіді суспільству на ту інформацію, яка була висловлена публічно щодо проблеми з операцією вагнерівців. Це був варіант вирішення цього питання. Президент надав інший варіант. Я вважаю, що він його надав в межах закону. Є кримінальне провадження відповідне, воно розслідується. Пан Єрмак зробив відповідний, приймав участь у допиті, надав свідчення і публічно висловив свою позицію. Тому, на мою думку, це також варіант, але він в межах закону і досить логічний. До нього, перепрошую за таке слово, пристібатися, ну, з якоїсь сторони, я думаю, що нема. Дякую, пане Сергію. Сергій Демченко, народний депутат від «Слуги народу», фракції «Слуги народу» був з нами на зв'язку.